Привіт, в ефірі каналу ТВ4, знову більше спорту. Триває підготовка тернопільської Ниви до старту весняного сезону. Нині команда перебуває на зборах у Криму. Тим часом ми зустрілися із президентом клубу Автонділом Нінарадзе і поспілкувалися з ним про теперішній стан справ у Ниви. На другий за ліком виїзний збір у Ниви заплановано щонайменше 5 спарингів, частину з яких команда уже зіграла. Збори проходять у селі Куйбишево поблизу Севастополя. Це гірська така місцевість, дуже хороші умови для тренування. Команда перший раз, коли їздила, їм дуже сподобалася, і вони, значить, попросилися знову туди поїхати. І ще до зборів команда відчутно підсилилася. Серед поповнені вихованці львівського футболу – півзахисники Григорій та Борис Баранці, екс-захисник Київської оболоні Ігор Ільків, нападники Ігор Мельник та Василь Товкацький. Також команду поповнив місцевий вихованець Ігор Козелко, який до цього виступав за футбольний клуб «Тернопіль». Крім того, на перегляді у Ниви є іще кілька виконавців. Команда дуже підсилилася. Сьогодні ми на трансферному ринку України найактивніші. Навіть команди першої ліги, напевно, що не зможуть похвастатися тими, значить, здобутками, які є у нас. І практично у нас досить боєздатна команда, яка вже після підсилення на третіх зборах, в контрольних матчах, ми обіграли 4-0 команду Суми, це першолігова команда, яка знаходиться середини турнірної таблиці. І 3-2 обіграли команду Буковин. При тому, програвая 2-0 по ходу матчу, зразу пропустили перших 2 гола, бо команда тільки приїхала на ігру, там 100 кілометрів їхали в автобусах. Ми так почали не зовсім вдало, але обіграли цю команду, значить 3-2. Так що досить серйозна команда. Практично ми вже зробили боєздатну команду для першої ліги. Я думаю, що ми з нашою програмою виконаємо першу лігу, ми перейдемо. І однозначно, що ми там не будемо хлопцями для биття. Як говорив головний тренер, як, значить, мені запевнював, що ця команда при підсиленні ще декілька футболістами може спокійно вже в першій лізі претендувати навіть на підвищення в класі. Тобто команда хороша, ми набрали хороших футболістів, так що оптимістично дивимося далі. Оптимізму наразі додає і нині фінансова стабільність Ниви. Хоч це визнає Автонділ Нінарадзе, дається нелегко. Практично постійно доводиться знаходити нових людей, які б фінансово допомагали клубу. Фінансування – це взагалі важкий процес, завжди був для футболу тернопільського, і ніколи там не було такої благодаті, що от просто є гроші, і ми їх тратимо, як хочемо. Але я, як, скажімо, людина відповідальна, я роблю все для того, щоб, якщо є якісь фінансові проблеми, щоб вона ніяким образом на команду не відображалася. Значить, команда того не відчуває. Тобто, команда все нормально, все стабільно, у нас все виплачено, все у нас проходить нормально, ніяких проблем у нас фінансових команди нема. Значить, є у нас декілька таких серйозних планів, де би ми могли би так більш стабільно фінансуватися. Губернатор Валентин Антонович в курсі цих справ, він їх, скажімо, підтримує, і я думаю, що з цим проблем не буде. Що стосується Фірташа, да, він в прошлому році нам допоміг, обіцяв цьому році допомогти. Це особисті домовленості, значить, голови адміністрації з цим меценатом. Так що, якщо, дасть Бог, ці гроші будуть, значить, вона нам дуже допоможе, хоча, повірте мені, що це недостатньо, ці гроші. Коштів, які б там нам помогли б, і там в кожному разі, щоб ми могли б до кінця вже почувати себе спокійно. Але це досить серйозна допомога нас, і ми чекаємо ці кошти. Так що я думаю, що буде все добре. Щодо самих футболістів та тренерського штабу Ниви, то з Криму вони повернуться 15 березня. До чемпіонату, який стартує 6 квітня, у команди заплановано іще один збір. Втім, де його проведуть зелено-жовті, поки що невідомо. Є два варіанти. Є один найкращий варіант – це провести їх в Туреччині. І є другий варіант при, ну, скажімо, при браку коштів провести і Трускавці. Але тут навіть ще і не стільки може справа в коштах, тому що збори в Туреччині, скажімо, якщо брати збори, проведення зборів у нас в Україні, там можна сказати, що така дуже велика різниця. Тобто при бажанні то можна було б якось напрягтися і навіть організувати збори
Туреччини. Але в зв'язку з тим, що ми починаємо вже 6 числа починається чемпіонат, і нам прийдеться грати не на таких гарних полях, як є в Туреччині, не таки при такому кліматичних умовах. Тому все ж тренерський штаб більше схиляється до того, щоб провести треті збори іменно на таких полях і таких умовах, в яких нам прийдеться грати. Розумієте, щоб зразу з таких гарних полей не переходити, значить, то полотисте поля, на яких нам прийдеться напевно грати. Так що от ми зараз думаємо, як ми проведемо третій день. Єдине, що за Турцію говорить, тому що там, звісно, краще команду награвати, це все тактичні схеми, і плюс спаринг-партнери там хороші. Тобто, ми зараз думаємо. Тобто, ми зараз все складові докупи зведемо і там вирішимо, як краще це зробити. Першим суперником у весняній частині чемпіонату для Ниви стануть земляки із футбольного клубу «Тернопіль». В осінній частині чемпіонату тернопільські команди зустрічалися двічі. В обох поєдинках перемогу святкувала досвідченіша Нива. У запланованому на 6 квітня дербі номінальним господарем будуть саме зелено-жовті. І на сьогодні це все. Любіть спорт. Побачимось за тиждень.